Поїхали розбирати, хто ж все таки переможе в проєкті Холостячка 2. Хто залишиться Златою Огнівіч, кого вона вибере? І доки я вам розказую свою думку, напишіть мені свою, мені цікаво, хто ваш фаворит. Проєкт Холостяк, як і проєкт Холостячка, йдуть за одним і тим самим сценарієм. Ви не помічали? Та візьмемо навіть останні героїв Мішина, Залівак. Головний герой завжди вибирає не того за кого вболівають глядачі. Залівака вибрав Богдан, хоча більшість була за зайку. Мішина вибрала Елерта, хоча більшість була за Олексія. Тільки вдруг, в другій холостяжці, коли більшість була за Тарапату, зробили дуже цікаву інтригу залишили Дмитра і Задворного. Неозброєним оком видно, як Златі подобається Дмитро. І ось чому я завжди вас запитую: за кого ви, щоб дізнатися, хто переможець. Як я бачу, із вибору задворний Дмитро всі вибирають Дмитра. Чому? Тому що задворний не готовий одружуватися. Златі не сподобалась його родина, він не хоче робити златі пропозицію навіть на фіналі. Йому треба ще пожити, і він навіть не довіряє златі, бо вона прийшла не за коханням, а за піаром на цей проект. Саме тому, щоб збільшити інтригу, щоб зробити ефект вау і сюрприз для глядачів. Вона вибере задворного, нам показують, як їй подобається Дмитро. А моменти, де їй подобається задворний, нам спеціально не показують, щоб нам зробити такий сюрприйз. Щоб точно знати, чи правдива моя гіпотеза, напишіть у мені у коментарях, за кого ви вболіваєте. Бо може ви за задворного.